на семплери записую семпли, які я сам продукую. Тобто я або наприклад синтезатори, або граю на якомусь інструменті, або сам наспівую, або настукую просто по мікрофону пальчиками. DSR, там, їх, як вони типа амплітуду, як вони змінюються ці звуки. От, і будую з них типа патерни. Тобі хто є патерн? Ну, ти в принципі працюєш з цим патерном. То патерн це ж якась закінчена мелодія, але вона занудна, тому що вона повторюється весь час. Це те саме. А ти робиш, ну, ти даєш динаміки, тому що ну, ти живий і от своє життя ти в принципі в патерни встроюєш. Тобто ти. Додаєш динаміки, додаєш модуляції, там, ефектів, фільтрів. От, рухаєш ручками, і коли ти рухаєш ручками, ти передаєш от свою якусь, ну, типа, життєвий, ну, не енергію, а оцю життєву амплітуду. Ярослав нас запрошував під час туру з норвежським музикантом Сіндре Б'єрга. І я вважаю, що саме ну, тоді саме концерт в Тернополі був такий найвищою точкою в Карлові. Подобалось і сам виступ, і атмосфера, і публіка, як сприймали, і реакція людей, і щирість, і прийом гарячий, і все було, ну, просто було на найвищому рівні. Ну, тому і цього року я так, ну, з радістю відкликнувся і приклав всі зусилля, що все, що від мене. Кажучи, ну, невеликий
там спеціаліст в стилях, я сам не можу сказати. Мені, в принципі, все однаково, як це хтось називає, це справа там слухачів або споживачів, або ще там когось, а не музиканта. Я працюю з ідеями, а форма втілення цих ідей, вона може бути ну, зовсім різною. Тобто часи змінюються, технології змінюються. Описують цю музику як продовження традицій, ну це майже академічний авангард 20-го століття, типу music concrete, конкретна музика. Це вже придумано давним-давно, там 60 або 70 років тому, як тільки композитори почали експериментувати з плівкою, з магнітною записою, рання саме електронна музика. То, по суті, це є такий колаж, заздалегідь записані якісь фактури, плівки. В принципі, останніми пару років я більш за все працюю або з плівками, касети, або катушки, або диктофони і з аналоговою технікою. Ну, зрідка якісь роблю фактури останнім часом з допомогою комп'ютера, ну це як спеції, знаєте, так небагато. Я невеликий знаток комп'ютерної техніки, так осваюю і по ходу щось виникають якісь побочні продукти. От, я там можу там щось вставити трошки. Ну так, якщо ви чули, це така бруд такий аналоговий трошки, таке все старомодне ретро. Ну інколи воно виходить таке інтенсивне, дуже там насичене, інколи там більш, ну не знаю, якесь більш традиційне. Всього, що тільки під руки попадається, головне це не інструмент, а людина, який нам керує. І навіть деколи більше. Студіо 2. Діджериду. Діджерибон. Комп'ютер саунд дебільний, такий пластмасовий, такий кч. Вся лінійка Корга, боса і... Боса і разом все взято. Да, кавоса. І кокоса. Але основний наш інструмент – це голос нашого вокаліста. Ну і бек-вокал і нашого бек-вокаліста. А у нас кожен голос вокаліста був обгрейтований фірмою Mitsubishi. Сказати, що грає суф, це значить нічого не сказати. Суф грає все. Суф – це все, розумієш? Суф – це про це, все. Засоби, це вічне. Ну, не вічне, але це досить довго. Як вічний двигун, як англійською? Перпетуум мобіле. Оце от і є суф.
будь-який фестиваль, на який ми не приїдемо, ми завжди білі ворони. Ніхто не грає таку музику, як ми. І завжди на нас дивляться, як на якихось дурачків, куди б ми не приїхали. Просто люди дивувалися. Що це ж не нойз? Що це воно грає? Це не нойз. Якась попса. Да, ну, типу, грубо кажучи. А на етнофестивалі казали, що ми взагалі не попса. Менше і було дуже мало людей. Да, було десь 20, напевно. Ну, принаймні, відчувалася атмосфера дуже така. Гарна атмосфера була. Thank you.
чудово. Як для невеликого міста дуже успішна подія відбулася. І я думаю, що є сенс розвивати далі, оскільки я знаю, що перший був менш відвідуваним, другий краще відвідуваний. Я думаю, що треба розвивати цю подію далі. Тоді все буде ще більш потужно. Музика синтетична, називається експериментальна електронна музика. За допомогою синтетичних засобів, комп'ютера, машин. В принципі, розповідати тут доволі найкраще слухати. Для непідготовленого слухача складна річ, але класно, що вона в Тернополі має свій відгук якийсь, має популярність свою. Ніколи, але так само, як Едвард Сол використовував машини, і вчора якраз були так само все машинними засобами робилося, це семплери, ну, в тому числі і комп'ютер, безумовно. We'll be right back.